З Новим роком! І нехай він буде дійсно тихим в нас, спокійним і по-справжньому новим. Я хочу побажати нам всім, щоб наступний Новий рік ми всі зустрічали на своїй землі. Щоб в прийдешньому році жінки зустрілися зі своїми чоловіками, а діти з бабусями. Я хочу нам побажати простих речей, бо в них, як виявилося, велике щастя. Здоров'я, родина, безпека, любов. Головне, щоб нарешті скінчилося 24 лютого. І так і буде. З Новим роком!